Four, three, two, one, zero. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку залишається складною, але контрольованою. Тривають бої. Ворог продовжує оборонні дії на знову зайнятих позиціях після відступу та наносить ракетно-артилерійські удари по позиціях наших підрозділів. Залишає в пріоритеті і вогневе ураження населених пунктів, прилеглих до лінії фронту, і атаки тилових регіонів, тримаючи психологічний тиск, просуваючи техногенний шантаж. Вночі 8 ракет зенітно-реактивної системи С-300 влучили по об'єктах цивільної інфраструктури та житлових кварталах Миколаєва. Пошкоджено адміністративну будівлю навчального закладу та човникової станції. Там з-під завалів дістали загиблого співробітника. Вщент зруйновано 2 поверхи 5-поверхового житлового будинку. З-під завалів дістали дитину. Триває пошук ще 7 мешканців. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває. Серед ночі ворог атакував з моря ударними дронами камікадзе типу «Шахет-136» південні регіони. Силами протиповітряної оборони 2 дрони збито над Миколаївщиною, 4 над Одещиною. Важкою артилерією 152-го калібру та реактивними снарядами системи «Град» ворог протягом ночі гатив по Нікополю та Марганецькій громаді. У Нікополі пошкоджено понад 30 багатоповерхових та приватних будинків, об'єкти соціальної інфраструктури, газогони та лінії електропередач. Поранено 1 цивільну особу. Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони продовжують виконувати вогневі завдання по позиціях ворога, районах зосередження його сил і засобів. Зокрема, нанесені артилерійські удари по пункту розгортання мінометної батареї та батареї реактивної системи залпового вогню противника в Миколаївському районі. Підтверджено знищення 2 одиниць буксированої гаубиці 152-го калібру в 100Б та команда спостережного пункту ворожого батальйону в Бориславському районі Херсонщини. Решта втрати ворога в живій силі та техніці дорозвідується. У Чорному морі чисельність корабельного угруповання ворога складає 12 кораблів та катерів, які маневрують уздовж узбережжя Криму. Серед них 5 ворожих великих десантних кораблів та 2 носія крилатих ракет з сумарним залпом 16 калібрів. Ворог і надалі може застосовувати практику масованих ракетно-артилерійських ударів по мирному населенню та об'єктах інфраструктури. Продовжується їх тактика із застосуванням дронів-вбивць. Тож не наражайте себе на небезпеку. Будьте пильними, свідомими та обережними. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Бережіть власне життя та життя своїх близьких. Частини та підрозділи Сил оборони завжди напоготові захистити вас та ваші домівки. Довіряйте силам оборони та виключно офіційним джерелам інформації. Тримаємо стрій та разом до перемоги!